Усіх вітаю, ви на каналі «Сій час». Мене звати Ангеліна Пичик і разом зі мною Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, я вас вітаю, слава Україні! Доброго дня, героям слава! На початку нашої розмови я попрошу глядачів підтримати це інтерв'ю лайком, коментарем. Також підписуйтесь, якщо раптом не встигли цього зробити. Велика Британія не дозволила бити ракетами Storm Shadow по Курській області. Про це пише видання The Telegraph із посиланням на джерела в уряді Британії, власне. У Лондоні нібито заявляють, що постачають військову допомогу, аби Україна могла захищатися від незаконних атак Росії відповідно до міжнародного гуманітарного права. Значить, сама операція, пане Тарасе, чи не дає впевненості, навпаки, нашим міжнародним партнерам, що Україна може використовувати ось ці інвестиції зі сторони Заходу і отримувати результат. Тобто, здавалось би, що навпаки, наші західні партнери мали б більше дати дозволів на використання західної зброї проти Російської Федерації. А ось тут така заява, з чим вона пов'язана? Ну, дивіться, для всього потрібен час, так, і дипломатична робота, і так далі, пояснювати, чого ви боїтесь, тим більше, що Британія ледь не єдина країна Заходу, яка, в принципі, зацікавлена в розпаді Російської Федерації. Чому всі такі побоювання? Тому що у нас не співпадають інтереси з багатьма західними країнами. Ми хочемо дестабілізації в Росії, тому що це питання нашого виживання і нашої перемоги, а вони не хочуть цього робити. І тому ці всі розмови про те, що про червоні лінії і так далі. Ну, тут питання в тому тільки одне – робити свою зброю. Робити свою зброю, свої ракети, свої танки і так далі. Для цього уряд повинен забезпечувати страхування військових ризиків підприємств ВПК, страхування робітників підприємств ВПК, дати можливість експортувати зброю, щоб вони завозили в країну валюту і сплачували податки. Ну, за різними розрахунками, в перший рік дозволу 1 мільярд доларів можуть продати зброю за кордон і сплатити всередині країни 200 мільярдів податків. Щоб підтримувалися виробничі цикли, була власна зброя власного виробництва, щоб ми не запитували, що робити, що не робити. Ось що ми повинні робити, на чому сконцентруватися. Ну, так, така у них політика. Ми ж на нього не можемо вплинути. Єдине, що ми можемо вплинути, це якраз ударами по території Російської Федерації і показати, а не дуже і треба ваша тут зброя. Ну, наприклад, СБУшники довбанули оце аеродром Липецька, так? Своя зброя, але або збили в піввідронами вертольоти, так? Ну, своя зброя, не хочете давати, ми зробимо свою. Чим більше ми будемо виробляти власну зброю, тим швидше буде закінчуватись війна з потрібним для України підсумком, тим менше ми будемо залежати від наших західних партнерів, які виставляють нам якісь умови, які вже давно неадекватні. Тим часом Зеленський вперше підтвердив присутність Збройних сил на території Російської Федерації. Головнокомандувач Сирський заявив про те, що наші контролюють там близько 1000 квадратних кілометрів. За його словами, групування українських захисників продовжують виконувати поставлені завдання, бої точаться по всьому фронту і ситуація на полі бою під контролем. З українського боку операція відбувалася досі, як ми знаємо, у форматі такої тотальної тиші. Зараз завіса дещо привідкрилася. Чому, як ви думаєте, і що нам показали ці 8 днів? О, багато чого показали. Ну, по-перше, як вчора визнав Лінсі Грем, Україна не повідомляла Сполучені Штати Америки. А це вже розмова досить доросла. Знаєте, не папуасів з господіном, так? А дорослих партнерів, які можуть поставити себе так правильно на районі, щоб тебе почали поважати. Показали результати, показали, що росіяни трухлява держава, що вони тепер не знають, що робити, що можна захопити їхні території, нічого вони оригінального вигадати не можуть. Показати нову якість організації держави, так, і політичного, і військового керівництва. Це все ж таємниця робилося. Уявіть собі, підготувати 1000 людей, підвести під кордон,
Це за наявністю супутників, це за наявності БПЛА розвідувальних, величезної кількості інформаторів і так далі, які намагаються росіяни роблять. Ну, не СБУшники, але не кожного дня виловлюються, бо от нещодавно жінку спіймали в Києві, яка підпалювала ці, ну, організувала підпали автомобілів військовослужбовців. Уявіть себе все це організувати, так що це було б шоком для росіян і для всього світу в тому числі. І тому і далі це те, що у американців є такий гарний термін створення обстановки стратегічної невизначеності. Тепер здогадайте, що буде далі. Тобто Брянська область, Білгородська область і так далі. Взагалі Україні на цьому етапі, звичайно, потрібно знищити підстанції Курської СМОС, я вважаю, що не потрібно захоплювати, а виключити її з мережі для того, щоб у росіян почались проблеми з енергетикою, і довести їх в зиму, навіть осінь, тому що там холоди швидше настають, для того, щоб там починався колапс соціальний в першу чергу. Пане Тарасе, зараз багато говорять про те, що Україна ще взяла під контроль газовимірювальну станцію. Про це писав Washington Post із посиланням на радника президента України. Мовляв, станція Суджа є важливою частиною газотранспортної системи, нагадує нам видання, через яку російський газ постачається до Європи через Україну. Збережеться цей транзит, як ви думаєте? Нині при таких транзит бережеться, тому що у нас контракт все рівно є, але те, що контролюємо одну з газовимірювальних станцій, добре. Якщо є можливість отримувати інформацію, скільки реально газу йде в Європу, це теж дуже добре, тому що лічильник є лічильник. І тому в даному випадку це, ну, дуже цікаво для України і показувати, що, ну, є такий контроль, це вже суб'єктність, проє суб'єктності. Подивимося, що буде далі. Ну, ми не можемо перекрити цей газ, так? Тому що в нас є теж зобов'язання перед Європейським Союзом. Ні, ну, у нас, да, у нас є контракт, я не думаю, що потрібно, але ми повинні розуміти, що продовження контракту на цьому етапі в 25-му році більше потрібно Росії, ніж Україні. Тому що у них будуть проблеми, в тому числі всередині країни, якщо транзит не буде продовжений. Ось, і подивимося, чи буде продовжений цей. Ну, що вони гроші заробляють і так далі. Ми приблизно плюс-мінус тільки вже заробляємо на там збереженні газу, наприклад, наших газосховищах, в тому числі різними схемами і так далі. Тому чи потрібна нам така послуга надавати Росії, щоб продовжувати агонію Газпрому? Це поки що відкрите питання. Ви сказали про Курську АЕС, що було б добре її відключити, тоді б вся Росія це відчула, ну, принаймні, значна її частина. Зараз дійсно дуже багато говорять про те, що якраз захоплення Курської АЕС може бути ціллю певною для наших військових, однак, повторюсь, офіційних підтверджень цьому немає. При цьому росіяни буквально днями влаштували пожежу на ЗАЕС. За неофіційною інформацією, вони начебто підпалили автомобільні шини у великій кількості. Щоправда, експерти МАГАТЕ цю інформацію не підтвердили. Скажіть, а яка була вірогідність обміну, приміром, цих станцій? Чи це дурня? Ну, я, дивіться, нам не потрібна станція переносити, тому що наслідки будуть зовсім інші, можуть звинувачувати знову там тероризм і так далі. Нам потрібно, щоб вона не працювала. От в чому плюс, то що для росіян в тому, що вони захопили АЕС, тому що вона відключена від енергетики. Там 6 гігават, вибачте, будь ласка, це вистачило б Україні з головою. Тому ми повинні в першу чергу думати, а що нам потрібно. Нам потрібно, щоб безпечно, щоб там енергосистема сипалась. Якщо буде перебити підстанції, якими вони подають енергію, ну, тоді електростанція та стає, ну, просто зупиняється, стає більше споживачем енергії і так далі. Нам ж це потрібно, не просто сидіти. Ми ж не будемо підключати її свою систему, як це робили росіяни. І можливості таких немає, і сенсу особливого я не бачу. Тому я вважаю, що потрібно саме таким чином діяти. Там же в Воронезькій області є ще одна АЕС.
Чим більше ми виб'ємо, чим енергетики, тим буде краще для нас. Росія увійде в зиму, дай Боже, будуть такі холоди, як аномальні, як це були, коли там на всій території, минулого року 20 градусів по всій території Росії, а від собі під цей час почнеться валитися енергосистема. А це викличе бунти у росіян, оце точно викличе бунти, без заперечення, тому що вони на це будуть реагувати. Уявіть собі, наприклад, переб'ють газорозподільчі мережі, Москви, наприклад. До чого це призведе? Призведе до колапсу і досить цікавих ситуацій, наприклад, самій Москві. Угу. Так, що бачимо зараз, як себе поводить верхівка в Російській Федерації, зокрема сам Путін. Він за 8 днів провів лише два таких засідання. От на останньому по відеозв'язку він зв'язався з тимчасовим виконувачем обов'язків губернатора Курської області, аби той прозвітував про те, що відбувається на його території. Ну і курський губернатор почав розповідати і сказав про те, що глибина прориву Збройних сил України на територію області складає 12 кілометрів, ширина фронту 40 кілометрів. І буквально на цих словах Путін різко перебив чиновника і сказав, що це військові відомства повідомлять, яка там ширина та глибина. При цьому Путін був, незбройним воком видно, що він роздратований. Як би ви описали поведінку глави Кремля буквально ці дні? Путін не хоче слухати поганих новин, тому що це удар по його авторитету. У нього завжди була така політика, що погані новини не повинні з ним асоціюватися. Його політтехнологи достатньо грамотно це все розігрували. І тому, звичайно, що він перервав, тому що Герасимов йому на попередньому засіданні сказав, що все вже вибито, все вирішили, всі питання. А це підкреслення того, що в дійсності нічого не вирішено. А війна на території Російської Федерації продовжується. Путін, який обіцяв росіянам якісь безпеку в обмін на свободу, не дає на свободу небезпеки. І тому, звичайно, що він так буде реагувати. Хто він не хоче демонструвати своє безсилля. Скажіть, а ось те, що так, по суті, брехав в обличчя Герасимов Путіну. Це через страх чи через те, що не в курсі військові, яка в них там оперативна обстановка, чи через що? І що вони були такими непідготовлені? Так побудована система російська, що не хочуть поганих новин. В принципі, вождь не хоче це чути. І тому, звичайно, що кожен чиновник починає розповідати те, що він вважає потрібним. Так, те, щоб не дуже турбувати лідера в даному випадку, не говорячи правду. Це дуже добре в дійсності. Чим більше у них буде невизначеності, хаосу, конфліктів всередині влади, тим краще для нас. Наприклад, там вже є конфлікт між ФСБ та армією. Наприклад, прикордонники — це, наприклад, ФСБ. Вважається, що вони пропустили, захопили багато людей, є обмінний фонд та багато чого іншого. Mm-hmm. І тому в даному випадку це великі іміджові втрати і для армії, і для росіян, особливо коли вони здаються просто на кордоні. Вибачте, будь ласка, а де страна огромна, да? А давай. А армія здається, вон вже пише, 2000 людей вже набрали, це цілий полк вже. Це є що обмінювати, і це просто ганьба для російської армії. Більш того, українська армія так організовано технічно зайшла, що росіяни не знають, де знаходяться основні сили. От ідуть колони, хтось там вилітає і знищує їх, що робити, як робити і так далі. І тому це створює великі проблеми в дійсності іміджеві, в першу чергу, для росіян. Вони ж розповідали, що вони непереможні, будуть змушені перекидувати війська все рівно, тому що ДРГ працюють наші, активно з'являються там, де ніхто не очікує, нищиться майно, нищаться військові об'єкти, енергооб'єкти, я впевнений, зараз будуть нищитись та багато чого іншого. Так, пане Тарасе, чому керувати операцією Путін призначив саме Бортнікова, керівника ФСБ, а не Герасимова? Хоча Герасимова, керівника Генштабу, було б логічніше, так? Оскільки саме війська задіяні в цій так званій операції. І чи от ви сказали вже про те, що там між армією і ФСБ конфлікт? Чи загостриться він через це призначення? Ще раз показали, що ФСБшники давно зрозуміли, що війна програна.
І тому активно грають проти армії, показуючи, що це вони винуваті в тому, що відбувається. І в даному разі ми повинні розуміти, що це якраз те, що говорить про конфлікт, те, що Бортніков – це є фактично головою ФСБ, а вони керують військовими. Путін і так, коли призначив вперше, майже вперше в житті, я б сказав, ну, в історії Росії, взагалі цивільного міністра оборони, там, там так це не прийнято. І тому це, звичайно, більше конфлікту, більше ненависті до кадирівців, до армії. І так далі. Більше точок розмови. Дивіться, вони тепер говорять, що давайте срочників залучати, а срочники – це табу для Росії. Ну, принаймні, вони на це реагують. Вони готові спостерігати, як вмирають мобілізовані та контрактники, так? Але до срочників зовсім інше ставлення. Там, ну, молоді хлопці з примусу пішли і так далі. Тут є, от є різниця. А тут вже говорять, давайте срочників теж кидати в топку війни, які, ну, там подивіться інтерв'ю, є. Ну, там зовсім молоді хлопці, там їм по 18 років, які говорять, що їх кинула командування, кадирівці над ними знущалися. Ну, тобто усі ці веселі історії з побуту російської армії. Так, до речі, я бачила цю історію про строковиків, про те, як їх взяли в полон, і вони говорили про те, що коли стався цей прорив з боку Збройних сил України, вони були абсолютно беззахисні, у них навіть не було засобів зв'язку між собою, і вони спілкувалися по телеграму, уявіть собі. Тобто це ж взагалі непідготовлені хлопці. Один із них сказав про те, що в нього був досвід, він двічі вистрілив зі зброї, тобто нічого, ніякого бойового досвіду, звісно ж таки, в них не було. Цікаво сказав президент Володимир Зеленський, коли, по суті, визнав те, що Збройні сили на території Російської Федерації перебувають, він сказав про те, що 24 роки тому була катастрофа Курська, символічний початок правління Путіна, а зараз видно, що це є фіналом для нього, і теж Курськ. Фінал для Путіна наближається, чи це так трохи, ну, зарано говорити? Ну, думки є матеріальними, правильно Зеленський говорить. Він же ж притискає Путіна, нагадує всю цю історію. Це вже такий тролінг починається Путіна. Курськом почалося, Курськом закінчиться, так? Ну, це дуже добре. Більше таких теж словесних ескапад, атак. Це працює. Це працює, звичайно, якщо воно буде підкріплене українською армією, якщо буде підкріплене українською зброєю, ударами по території Російської Федерації і так далі. Лукашенко тут взявся трохи допомагати Путіну, заявив про перекидання військ до українського кордону як привід результати прориву і нібито перехоплення українських ударних дронів над білоруською територією. Так, буквально напередодні сказав, що там декілька дронів, нібито білоруська ППО збила, а дрони летіли з України. Як ви це прокоментуєте? Наскільки, як ви думаєте, може це задовольнити Путіна, от, власне, така допомога Лукашенка? Хоча наші ж прикордонники кажуть, що вони не фіксують переміщення білоруської техніки на кордоні. Давайте так, Лукашенко нікому допомагати не збирається, він хоче допомогти тільки собі. Так. У нього єдина мета – це пережити Путіна, пересидіти, а потім всім розповідати, як він важко працював над перемогою України. Як він робив все для того, щоб стримати Путіна. От вся його мета. Тим більше, після того, що сталося, Лукашенко реально страшно. Страшно не більше не від українського війська, який впевнений, що не буде їм займатися. А страшно те, що хто сказав, що Польща не може провести операцію тепер на території Білорусі, що їх хтось буде захищати. Тому що він побачив, що коїться з Росією ядерною державою, офіційно ядерною державою, так? І так далі. Тому він вигадує всі ці безпілотники, показує Путіну. Він не хоче, щоб Путін його втягнув в війну, не під яким соусом, не на Україну, не в Росії, щоб допомагали і так далі. Вони ж там в рамках ОДКБ все ж таки живуть. Чому? Тому що розуміє наслідки, що це підточить його владу. І тому він демонструє Путіну, як він важко працює над безпекою союзної держави, відбуваючи віртуальні атаки української армії, які в дійсності не існують.
І робить все для того, щоб нічого не робити. А так, яка може бути допомога, коли літають безпілотники, які вони тут збивають, тут українці і так далі. Тим більше, що Лукашенко ж на своїй прес-конференції ще пнув Путіна, коли він же перше визнав, що прорив є на кордоні. І він сказав, дав зрозуміти Путіну, там безпредільщики такі українські є, а ти хочеш, щоб я віддавав свою силу для того, щоб вони ще нас захопили і так далі. А як ви думаєте, чи міг би, чи зацікавлений Путін в тому, щоб знищити фізично Лукашенка і поставити свою людину, щоб повністю контролювати ситуацію? Давайте так, як би була інша людина, як би вони були впевнені, що буде контроль над Білоруссю, як би вони впевнені, що все буде працювати, вони б давно його грохнули. Не сумнівайтеся. Так, Лукашенко просто так грамотно скрізь вислизує від путінських рук. З китайцями дружить, туди, з європейцями намагається насваритися і так далі. Що його важко поміняти. Тому що, я вас запевняю, давно б поміняли, якби було на кого. Якби було певне, тому що, від собі, якщо не вийде, так, а хто буде тримати Білорусь? Що треба заводити окупаційний контингент? Так, це країна зовсім інша. Контролювати все це, там 30-40 потрібно. А це фактично окупація. Багато чого. Тобто там багато невизначеностей, які все ж таки лякають.